Храм і монастир у Великих Дедеркалах заснували католики. Кажуть, монахи з Дедеркал славилися як вправні художники. Вони розписали, приміром, костел в Острозі. Із давніх розписів у храмі зберігся хіба тільки цей. Нині православну церкву розписують заново. Відреставрувати старі розписи хотіли, та це неможливо, все сиплеться. За три століття храм встиг побувати кілька разів католицьким і православним. Та найбільших руйнувань зазнав за радянської влади, коли тут 1976 року створили єдиний у Тернопільській області лікувально-трудовий профілакторій. І в церкві обладнали двоповерхові виробничі цехи. Стояли токарні станки, стояли фрезеровочні станки, на другій половині стояв сварочний цех. Коли стояли тут токарні станки, стояли, ця вібрація йшла, і воно то все почало осипатися. І воно почалася така руйнація. Навіть зараз по стінах йдуть шви, осадки фундамента. Є тут пару ікон, які вже від цього самого храму, десь колись хранилися по людях на домах. То люди зносять, вона стоїть одна ікона на престолі, там ще цього. І я ці, то, що відновила, то вже новка нова, але не та, що була і старою. Однак розписувати храм по-новому також нелегко і фінансово, і фізично. Сліди вологості проступають на стінах. Кажуть, за радянської влади церкву використовували і як склад, та зберігали ту ціль. Вона і досі притягує вологу. А по кутах стін, суміжних із будівлею колишнього монастиря, попри всі зусилля, росте і зеленіє мох. Руйнується і приміщення монастиря. Ще рік-два, і туди страшно буде зайти, каже Василь Кисляк. Від 96-го року, від коли закрилася лічебно-трудова профілакторія, приміщення вже почали руйнуватися, криша тече, все, навіть кріплення потолків, вони вже всі падають. І скільки зверталися, і в районну адміністрацію, і цього куди не зверталися, ніякого відношення ніхто до того не має. Але що там фактично, що воно рахується за єпархією. А за єпархією його, щоб це немає коштів, щоб його відновити. Церква не може допустити, аби приміщення монастиря завалилось, каже високопреосвященніший Нестор. Та з іншого боку і грошей стільки церква не має. Є й проблема документів. Ремонт таких колосальних об'ємів потребує відповідно і великих коштів, особливо враховуючи те, що пам'ятник архітектури ніхто не дасть дозвіл ремонтувати господарським способом, лише спеціалізовані фірми, які беруть за це ще більші кошти, ніж це може потягнути, звичайно, що будь-яка чи громада, чи релігійна структура. Тому на сьогоднішній день ще, як крім того, існує проблема те, що попередній керуючий єпархією, архієпископ Іов, чи знищив, чи не уклав взагалі охоронний договір, тому що ми не маємо ніде ніякої інформації, тому зараз відновлюється ця вся документація, робиться відповідна, відновлюються всі папери, і коли в нас буде вже вирішено ці питання, я думаю, будемо звертатися і до тернополян, і до бізнесменів, і до держави про те, щоб посприяли в відновленні цієї величної споруди, цього монастиря. Завершити паперові справи планують до цієї осені, а от відновлювати монастир у Великих Дедеркалах навряд чи доцільно, каже представник церкви. Мирське життя центру села монашому зараз не сприятиме. Ці приміщення, я думаю, що, можливо, на їх базі буде створений або духовний навчальний заклад, або, можливо, якийсь центр по опіці над якимись певними верствами людей. Це питання зараз ще опрацьовується, розглядаються різні варіанти. Тим часом храм Святого Миколая громада своїм коштом потроху відновлює. Дуже тяжко. Якщо взяти на увагу, яка чисельність громади і перевести на квадратуру храму, то дуже велика різниця виходить. А і в Святому Івану є такі слова, якщо Господь не будує, то даремно турбується будівничий. Звідки ті гроші знаходять люди? Сам подекуди чудуюся. Але ви самі бачили, храм потрошки-потрошки відновлюється. Роботи ще тут вистачає. Тут ще цього, ну, бачу, вже натягнеться більше 15 років.
є цього. Ну, то скільки хто може, але люди стараються цього робити. А щоб його докінчити повністю, то нема фінансів, щоб його доробити так нормально, щоб зайти, щоб подивитися. І тим більше, що зараз наше турбує наружня робота фасаду з вулиці. Ну, саме страшніше, що в нас зараз дивиться на пів території району. Облаштування церкви зовні, аби вона стала справді архітектурною пам'яткою та окрасою Великих Дедеркал – це чи не найперше завдання, яке ставить собі громада. Та от втілити його самотужки насамперед фінансово навряд чи зможе. Не можна, щоб просто хлопці зібралися, зробили. Ви самі бачили, яка це висота, які необхідно кошти затратити, бо необхідно ту стару штукатурку, що де полишалася, її треба всю знімати і все наново переробити, все витягувати. Це необхідно, щоб робили професійні бригади. Але це, як завжди, кошти, дуже великі кошти.